Добрий день, дорогі мої подружки. Сьогодні я вам показую півонію Марі Круз, поділки від месьє Жан-Люка Рів'єра. Така духмяна старовина квітка. Ось кого цікавить старовина Франції, то це якраз ця квітка. Прошу до уваги. Ось така ніжна. Вона, бачите, колір роздвоюється в шапці, і знизу такі, ось знаєте, така відмінність, до речі, у справжньої Марі Круз. Отака лимонна оця спідничка, прямо така легка-легка лимонна. Якби зробити такий лимонний крем масляний, але дуже-дуже ніжний. Оце відмінність Марі Круз. О, до речі, Оля Писаренко, колись ви мене питали, пам'ятаєте, оце вона Марі Круз.